необхідне для того, щоб вбити контрабанду. Ні, контрабанду должна вбити таможня. Для этого є руководитель таможенного комітету, который не трогает контрабанду. Коли є два інтереси, коли є два інтереси, велика різниця, економіка однієї і другої, в такому випадку завжди буде. Ви нам можете треба прийняти лобістські законопроекти. Нам треба прибрати умови для появи виробника. Нам а у нас вбивають національного виробника. Ви хоч приблизно в курсі наших доходів? Ви хоч приблизно в курсі наших доходів? Приблизно хоч в курсі наших доходів? Півмільйона в мене за рік. Гривень. Я палю поставлю. Я самозайнятий. Так само зараз пролетарій. І скаже вся власть совєтам, тому що в мене взагалі ж ніяких грошей немає. До чого ви ведете? До революції? Це не моя вина. Я вас вбиваю внутрішнього ринку через те, що є контрабанда. Ні, так а чому ви не вбиваєте контрабанду? Це не моя проблема контрабанду. Це таможні проблема контрабанду. Ви не можете покривати. Це наша спільна проблема. Ні, це не моя проблема. Бо хто сидить на потоку? Контрабанда не справляється на... Є контрабанда. Таможня, то що, я виноватий? Нам сказав гетьман, що первинних не треба. Ви слышали? От дивіться, от ми просимо, розговор. РРО А на що нам бухгалтерський облік? Але воно, дивіться, ми нічого не зробимо з українським виробником тих, поки ми не запитаємо облік товарів наших країн. Та ви що? Нічого не зробимо. Оце є наша позиція. Ви боїтесь боротися з контрабандою, тому що це сладкі потоки? Да? Ви хочете вбити нас? Смотрите, я представитель ювелірної отрасли. Я торгую, у мене маленький магазин, 29 квадратних метрів. Два наемных работника. Я продаю изделия только украинских производителей, апробированные в государственной пробирной палате. Все, до единого. Придите, найдите один, хоть один, который не апробирован. Скажите, откуда у меня контрабанда? У меня щойно была людина с махинациями в штампах, печати на золото. Посадите этого человека. Я работаю ще раз, і ще раз, ще раз вам говорю, корупція, не проблема, а вихід ситуації. Нам треба рубати підстави для народження корупції. Підстави. Ви за те, щоб корупціонерів бити, а я за те, щоб корупція не появлялася. Та ви що, як вона не появляється? Вони приходять і на нас слухають. А я вам скажу. Чому ви тут стоїмо? Я вам скажу, тому що контрабандисти не матимуть змоги продати товар в Україні, бо в них ніхто його не купить. А чого його заводять? А тому що у нас буде РРО. А хто дає їм завести товар? Чому ви не перекриєте потоки контрабанди? Чому ви не перекриєте контрабандні потоки, скажіть? Візьміть, знайдіть мене, рушчий депутат, в цьому я вам скину дані по штамповці золота, не тими, не тими. Саджайте, я тільки за, я не правоохоронний орган, шановний мій. Підождіть, ви контролюєте правоохоронні органи. Не контролюю, ми з вами можемо разом їх контролювати, як в межах парламентського закону. Нас уже контролювали правоохоронні органи. Я Кременчук. Кременчук. Кременчук, це, по-моєму, Олексій цей мовчан. Дуже розумний хлопчина. Підійдіть до нього і зробіть запит. Ви знаєте, скільки взявся цей розумний хлопчина? Шаповалова. Дядя забив його політику, він нічого не зробив, він нічого не знає. Але він, логіка в нього присутня. Підійдіть до нього. У нього логіка великого бізнесу, який знищує нас якраз. Фото на продукти питання ставить магазини і продуктовий кіпор. Я трохи людьми просто не займався. Я думаю, 20-30%. Я вам говорю. Ви займаєтеся люди, вони тіли касову праву. 20%, правильно? Так. Ми маємо 5 мільйонів оборот, правильно? Маємо. Я не знаю. Ну, по РРО. І так. Маємо право брати 10 працівників. Так. Скільки людина повинна заробляти в місяць? Проходьте.
Ну 10 тисяч, правильно? 10 тисяч. Ну хоча б, більше 10 тисяч. Умножаємо на 12 місяців, 10 працівників 1 200 000, правильно? 5 мільйонів мінус 20% рентабельність, 1 мільйон заробітку. Дуже добре. А почекайте, а мені 200 ще тисяч взяти, заплатити і далі касові апарати? Я зрозумів, до чого. А тепер я вам розказую відповідь з свого боку. Для того, щоб ви вижили в такому випадку, ви маєте мати накрутку 40%. Добре, на 40% у вас не буде, вас не буде попиту. Чому? Тому що куплять контрабандний на базарі. Неправда. З маленькою накруткою. В великих сітях. Отак. Коли у вас буде? В великих сітях. Я ще раз говорю. Ви неправильно. Від чого залежить закупки? Ми нічого не дивляємо. Почекайте, виробника, у мене фабрика. Пане, почекайте, хвилинку. Хлопці. Почекайте. Курувати треба, у вас менше витрати. Пане депутате, пане депутате, є фабрика, правильно? Вона перевозить 1000, там, наприклад, єдиниць якогось товару. Якщо я, великий підприємець, приходжу, покупаю всю партію, правильно? Де малий підприємець повинен брати товар, фабрика йому не дає, бо партія викуплена. Великого і мережі, правильно? Бо великого ФОПа купувати. Він вже заробив мережі. Це ринкові умови, так. Правильно, заробив. І тепер в нього є розлічна сітка, наприклад, АТБ візьмемо. Так, да? Він занижає ціну. В нього від заводу ціна 30%, але це своєї він накруткою в рочниці 30%. Як не чесно? Ну, якщо він занижає ціну. Ні, ви говорите, що контрабанду маленькі ФОПи продають отам на базарчику. А на самому ділі, великі мережі продають контрабанду, а маленькі ФОПи приходять у цих великих фірм і покупають чуть-чуть товарчика і знаходять свого покупателя, щоб щось продати. І вони маленьку рентабельність ставлять. Розумієте? Не проблема тут. Я вам скажу таку річ. Якщо ви візьмете бюджет, і подивитися наповнення, там ПДВ є дуже велика частина наповнення. Добре. Так от ПДВ платять якраз ці великі мережі. Добре. Малі підприємці, враховуючи це на спрощеній системі, не платять. Це не має значення. Пане, але ви розумієте, є закон. Пане депутате, ні, почекайте, хлопці. Є ринковий закон. Ні, ринок, ми говоримо про ринок, про економіку. Для того, щоб вам бути конкурентним, вам треба ставати більшим. Правильно. Я хотів, тихенько. Вам дадуть чи не ставати великими, не маючи малого? Ми хочемо рости, правильно? Ставати великими, правильно? Я не думаю, що Ні, неправда. Попиту бізнес-школи у нас немає. Почекайте, дивіться, ви правильно це говорите. От логічну цепочку вистраюємо далі. Тепер, щоб нам рости, нам треба кошти, правильно? Де нам кошти взяти? В банку. Чому? Ну, ми заробляти, дивіться, можна заробляти 100 років, а можна кредит взяти і заробити за 20 років і віддати все. А мережа працює, а мережа велика працює 8 годин? Ні. А нам треба працювати для того, як я починав, 24.